Дніпропетровській обласній лікарні. Після боїв за Іловайськ наразі лікується командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За особливу мужність, виявлену у боях, комбат із рук прем'єр-міністра Арсенія Яценюка отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, після чого під оплески зняв балаклаву. Якщо ми вистоїмо, якщо ми зберігаємо самообладання, то ми побідемо. Я в цьому навіть не сумніваюся. Я знімаю балаклаву. Я майор Національної гвардії, клянусь, що віддам всі свої сили, всю свою життя для того, щоб захищати свою родину і постараюсь по максимуму зберігати життя своїх бійців, тому що їм строїть майбутнє України. Слава Україні! Володимир Парасюк запам'ятався українцям ще за часів Євромайдану. Після завершення зимових подій подався воювати за Донбас. У Дніпропетровську опинився із пораненням голови. Ушкодження отримав під час боїв в Іловайську. Вже у мирному місті він отримав нагороду за відзнаку у службі. Нас просто зі всіх сторін почали обстрілювати. Почалась шалена, може не паніка, але така, якась такий хаос. Ніхто не знає, куди їхати. Тут автобус горить, в ньому люди горять, тут зриваються міни, гради, обстрілюють. Ти не знаєш, звідки стріляють навіть. Глава уряду Арсеній Яценюк запевнив, Кабмін з'ясує, чому українські підрозділи опинились в оточенні бойовиків і хто у цьому винний. Я підтримую позицію президента щодо невідкладної зміни керівництва в оборонних відомствах. Настав час приймати серйозні і радикальні рішення, в тому числі і персональні. Загалом у Дніпропетровській лікарні зараз перебувають близько 200 бійців АТО. Практично всі з осколковими пораненнями. Лікарі запевняють, життю військових нічого не загрожує.